Сьогодні ми з вами поговоримо про розширювальний бак. У системі опалення теплоносій при нагріванні розширюється. І щоб вибрати розширювальний бак, ми це розширення обов'язково маємо знати і знайти. Я користуюся ось такою формулою. Давайте розглянемо цю формулу розширення теплоносія. Літера А – це об'єм води в нашій системі. 200 літрів, 300, 500 літрів. І цей об'єм ми будемо гріти до певної температури. Літера Д – це розширення теплоносія до певної температури, до якої ми будемо її гріти. Наприклад, до 100 градусів. Розширення складає 4,34%. Якщо ви воду нагрієте до 100 градусів, то тоді замість літери D ставите 4,34%. Якщо до 50 градусів, то замість літери D ставите 1,18%. Порахуєте і отримаєте об'єм розширення теплоносія. Слідуюча формула – це резерв для бака. Резерв нам потрібен для того, щоб система не смоктувала повітря, а також для підтримки тиску в останніх далеких радіаторах. Розглянемо цю формулу резерва. Літера К – це об'єм води в нашій системі. 200, 300, 700 літрів. Літера М – це її резерв. Він може становити від 0,5% до 1,5%. Для себе я вибрав 1,2. Резерв повинен бути більше 3 літрів або дорівнюватись 3 літрам. Наприклад, якщо ви порахували і отримали значення 2,3 літра, значить, ви одразу повинні ставити 3 літра. Резерв не повинен бути менше 3 літрів. Розглянемо налаштування розширювального бака з системою опалення. Розширювальний бак ділиться на дві частини. Перша частина. Туди ми закачуємо повітря і створюємо тиск, наприклад, 1 бар. Друга частина. Місце для розширення теплоносія з системи опалення та для резерву. Якщо тиск повітря в розширювальному баку 1 бар, то тиск системи опалення повинен бути на 0,2 бара вище і буде дорівнюватись 1,2 бара. Ця різниця 0,2 бара – це резерв води, яка заходить в розширювальний бак, коли ми заповнюємо систему водою і створюємо тиск в системі опалення більше, чим тиск в розширювальному баку. Резерв води повинен бути більше 3 літрів. А якщо в ході розрахунків ви отримали об'єм резерву 2,5 літра, ви автоматично повинні рахувати 3 літри. Якщо в системі десь виявилось повітря, то він обов'язково вийде через повітровідвідник,
і резерв у баку заповнить його місце. Тиск у системі знизиться, але незначно. Якщо не було б резерву в баку, то тиск упав би миттєво. По цій формулі я рахую об'єм розширювального бака. Розберемо її, друзі. Об'єм розширення теплоносія. Ми з вами вже розглядали формулу. Рахуєте і значення пишете сюди. Об'єм резерва. Ми також формулу розглядали. Рахуєте і значення пишете сюди. Літера N. Це тиск накачування воздуха у наш розширювальний бак. Як показує практика, тиск 0,8 бар та 1 бар цілком достатньо для наших будинків. Олігархи з 5-поверховими будинками сюди не входять. Літера F. Це тиск, який ми створюємо, коли набираємо воду в нашу систему опалення. Цей тиск системи опалення має бути на 0,2 бар вище, ніж тиск закачування повітря в розширювальний бак. Наприклад, якщо в бак закачуєте 1 бар тиску, то для системи опалення набираємо воду до тиску 1,2 бара. Ця різниця в 0,2 бара і є резерв, який захищає нашу систему від смоктування повітря. Літера R. Це максимальний тиск. Кожен котел має свій максимальний тиск, до якого він може нормально працювати. Максимальний тиск вказується у паспорті котла. Максимальний тиск – це є запобіжний клапан для нашого котла, для нашої системи опалення. Далі ми розберемо задачу, щоб закріпити наші формули. Маємо систему опалення, в якій 730 літрів води. Максимальна температура, до якої ми будемо топити 60 градусів. І коефіцієнт розширення складає 1,68%. Котел у нас газовий. І в інструкції котла, наприклад, написано, тиск не повинен бути більше 2 бар. Формула розширення води. Підставляємо значення. Літера А. Це кількість води в нашій системі. У даному випадку 730 літрів. Літера Д. Максимальна температура, до якої ми будемо топити. У нас 60 градусів. З коефіцієнтом 1,68%. Але я написав 80 градусів. З коефіцієнтом розширення 2,89%. Тому що я не хочу, щоб мій розширювальний бак і система опалення працювали на межі. Тому і додав 20 градусів. Ви також, друзі, можете додати 15, 20, 25 градусів. Але це тільки для газових котлів. Тільки для газових котлів. Для твердопаливних котлів рахується по-іншому. Також відео буде. Ну і рахуємо, друзі. Отримуємо показник 21 літр. Розширення теплоносія. Формула резерва в бак. Підставляємо значення. Літера К. Об'єм води в системі
30 літрів. Літера М. Це коефіцієнт резерва в бак. В мене він 1,2%. Друзі, ви також можете користуватися цим показником 1,2 бара. Коефіцієнт 1,2% – це різниця в 0,2 бара між тиском в розширювальному баку і тиском в системі опалення. Рахуємо і отримуємо 8,76 літрів. Це резерв води, в який повинен зайти в розширювальний бак. Далі формула об'єма баку. Підставляємо значення. Розширення теплоносія 21,097 плюс резерв 8,76 літрів. Літера N. Як я вже казав, це тиск накачування воздуха в розширювальний бак. 0,8 бар або 1 бар. Я накачав 1 бар. Літера F. Тиск, який ми створюємо, набираючи воду в систему опалення. В даному випадку 1,2 бара. Літера R. Це максимальний тиск котла, яку ми не повинні перевищувати. В даному випадку в нашій задачі 2 бара. В паспорті котла вказано. Рахуємо і отримуємо об'єм розширювального бака для нашої системи опалення. 89,571. Робимо висновок з цих розрахунків. Ми знайшли об'єм розширювального бака 89 літрів на температуру 80 градусів Цельсія, на яку ми топити не будемо. Наша система опалення максимально буде нагріватися до температури 60 градусів Цельсія. Різниця 80 мінус 60 градусів в 20 градусів – це запас для розширювального бака. Запобіжний клапан 2 бара стоїть на температуру 80 градусів, якою ми топити не будемо. В систему опалення набрали воду і створили тиск 1,2 бара. І в розширювальний бак накачали тиск 1 бар. Але на ринку ви не купите бак на 89 літрів. Таких літражів немає. Є на 100 літрів. Менше цього результата об'єма бак не можна купувати. На цьому все. Хай Бог вас береже.